Я вас вітаю, Лариса Анатоліївна. У нас зараз на дворі квітень місяць, а отже, можна говорити про перші результати роботи вже за цей рік, за ці 3 місяці. Розкажіть, будь ласка, як виконувався міський бюджет, наскільки успішно, на вашу думку, які були основні пророблені завдання? Доброго дня. Так, підсумки є певні. Спочатку для розуміння хочу сказати, що дохідна частина міського бюджету затверджена в сумі 3,2 мільярда гривень. З яких 2 мільярда – це власні доходи, і 1,2 мільярда – це офіційні трансферти, тобто субвенції, дотації з державного бюджету, а також бюджетів інших рівнів. За підсумками першого кварталу, виконання доходної частини склало 765,5 мільйона гривень, що складає 24,2% від плану на рік. Зокрема, офіційних трансфертів надійшло 341,4 мільйона гривень, що складає 28,7% до плану на рік. Власних доходів надійшло 424,1 мільйонів гривень, що становить 21,5% до плану на рік. Зокрема, власні доходи загального фонду виконано в сумі 402,8 мільйона гривень. Загальна сума недовиконання надходжень за розписом складає 29,6 мільйонів гривень. Або 6,8%. Це недовиконання склалося переважно за рахунок недоотримання доходів, податку з доходів на фізичних осіб. Це 21,9 мільйона гривень. Причинами цього в першу чергу є перереєстрація підприємств, організацій, установ обласної ради, зміна їхнього місця реєстрації, таким чином розрахунково втрати доходів міського бюджету за перший квартал поточного року склали близько 12,7 мільйона гривень. А також скорочення сплати цього податку основним платником, який був раніше ПАТ «Сумське науково-виробниче об'єднання». Вони десь сплатили менше на 6 мільйонів, ніж в минулому році. Також ми недоотримали частини акцизного податку, який надходить нам від вироблених в Україні пального та ввезеного на митну територію України пального. На противагу минулого року, коли зарахування цієї частини акцизного податку нам було з державного бюджету здійснено в березні місяці, в цьому році ми його отримали лише 5 квітня, оскільки була постанова про порядок зарахування цього податку була прийнята з деяким запізненням в цьому році, тільки наприкінці березня. В цілому ж, якщо говорити про виконання власних доходів загального фонду бюджету, то їх надійшло майже на 34 мільйони більше, ніж в минулому році, це десь на 9,2%. В основному це за рахунок збільшення плати за землю десь на близько 5 мільйонів більше, ніж за відповідний період минулого року, а також єдиного податку на 13,4 мільйона гривень. Ці кошти, що надійшли до міського бюджету, спрямовані були в першу чергу на утримання та розвиток галузі і освіта. Це 224,6 мільйона гривень, охорона здоров'я 86,3 мільйона гривень, соціальний захист 216,5 мільйонів гривень, житлово-комунальне господарство 53,3 мільйона, будівництво та регіональний розвиток 25,3 мільйона гривень, також на інші напрямки. Крім того, оскільки міський бюджет є бюджетним донором, з нього були вилучені кошти у вигляді реверсної дотації до державного бюджету в сумі 27,8 мільйонів гривень. Загалом на 2019 рік таке вилучення передбачено в сумі 111,1 мільйона гривень, що на 27,3% більше, ніж в минулому році. Але хочу зауважити, що незважаючи на недовиконання доходної частини міського бюджету, все ж таки вдалося забезпечити проведення повного обсягу розрахунків із заробітної плати працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці, проведення розрахунків за спожиті бюджетними установами енергоносії комунальні послуги. Також здійснювалися інші видатки, які забезпечили і стабільне функціонування установ бюджетно-соціально-культурної сфери. Також ці видатки дозволили нам забезпечити нормальне функціонування
і комунального транспорту, інших систем життєдіяльності міста, підтримання інфраструктури в належному стані, ну і інші видатки. Тому якби, ситуація, незважаючи на що, більш-менш нормальна. А щодо заходів із енергозбереження, скільки коштів виділяється з міського бюджету? Якщо є у вас конкретні суми, можу назвати. Чи вдається взагалі виділяти такі гроші на ці програми? Так. Питання енергозбереження дуже важливі на сьогоднішній день. В першу чергу, мабуть, тому що видатки на оплату комунальних послуг енергосії, що споживаються бюджетними установами, складають значну частину видатків міського бюджету. До прикладу, на цей рік було затверджено близько 118 мільйонів гривень на оплату. І в таких галузях, як освіта, охорона здоров'я, частка цих видатків в структурі видатків в галузі складає десь біля 10%. Тому питання спрямування бюджетних коштів на енергозбереження є одним із пріоритетних. В минулому році на цю ціль було використано майже 50 мільйонів гривень, із них кошти міського бюджету 41,4 мільйона гривень. Решта – це субвенції з державного бюджету, там трішки кредитних і грантових коштів. Основні заходи, які вживалися, це переважно заходи, які були спрямовані на підвищення енергоефективності будівель, скорочення теплоспоживання. Ці заходи здійснювалися шляхом і заміни вікон, дверей у закладах, утеплення дахів, стін. Також велике значення має управління енергоспоживанням, тому впроваджувалася система моніторингу, енергоменеджменту. Також вживалися заходи по скороченню споживання електричної енергії шляхом заміни ламп прожарювання на енергоефективні освітлювальні прилади. От, і вживалися інші заходи. В цілому, якщо говорити, то вдалося зекономити десь близько 1,7 тисячі калорій теплової енергії і 59 мегаватт електричної енергії. Це в порівнянні з базовим 2015 роком. Як я вже говорила, що в системі управління енергоспоживанням теж приділяється значна увага, тому в закладах, в першу чергу в закладах освіти, впроваджується система енергоменеджменту і отримали відповідний сертифікат міжнародний, який підтверджений там німецькою експертною організацією. Також проводиться моніторинг енергоспоживання в 112 бюджетних установах споживання тепла та води. При цьому 31 установі цей моніторинг здійснюється в автоматичному режимі. Крім того, ну, мабуть, вперше в минулому році почали впроваджувати систему енергосервісу. І в галузі освіта було укладено 10 договорів, ну, більше договорів по 10 бюджетних установах галузі на загальну суму 12,3 мільйона гривень. Також проводиться постійне навчання персоналу в закладах бюджетної сфери, проводяться заняття, тренінги, внесені відповідні положення в посадові інструкції відповідальних за енергозбереження, в накази по установах. Крім того, таким ще одним із напрямків є питання якби, промоції енергозбереження завдяки проведенню загальноміських заходів і взагалі заходів, які постійно проводяться в закладах освіти. Ми проводимо щороку, вже це вже традиція, проводимо загальноміський захід «Година землі», це остання субота березня, «Дні стала енергії» в червні, які пропагують переваги енергозбереження, ощадливого ставлення до енергоресурсів і охорони навколишнього середовища. Місто Суми також є учасником, активним учасником багатьох міжнародних проєктів з енергозбереження. Наприкінці 2018 року ми стали також учасниками проєкту впровадження європейської енергетичної відзнаки в Україні. Це система управління якістю та сертифікації для муніципалітетів. Основною метою є впровадження підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів, посилення організаційно-адміністративної спроможності, покращення якості енергетичних послуг. Тому доєдналася до цієї ініціативи.
Я так розумію, що ці закордонні інвестори, вони також вкладають кошти. Крім того, що є державний бюджет, місцевий бюджет, вони також долучаються. Наскільки активно вдається їх долучати? Може, вже у вас є якісь конкретні приклади? Я знаю, що на початку цього року була зустріч із представниками НЕФКО компанії, да, про те, що вони там допомагали з модернізацією дитячої лікарні Святої Зінаїди. Може, ви про це розкажете? Так, дійсно, бюджетних коштів недостатньо для того, щоб нам реалізувати всі проекти. І тому ми активно працюємо над залученням коштів з альтернативних джерел. І це проекти як в бюджетній сфері, так і взагалі проекти, які стосуються міського господарства. Це проекти, які в першу чергу спрямовані на виконання плану дій стал енергетичного розвитку, який був затверджений у 2016 році, як відомо. І тому ми намагаємося максимально мобілізувати всі наявні ресурси і активно участвуємо в якихось пропозиціях, конкурсах. Зокрема, це залучення і кредитних коштів, і грантових коштів. Ми активно співпрацюємо із міжнародними фінансовими організаціями, донорськими організаціями для цього залучення. Якщо говорити на сьогодні, то ну, законтрактованими є вже кошти на реалізацію таких проєктів з енергозбереження в сумі 7 мільйонів євро. 5,5 мільйонів – це кредитні кошти, 1,5 мільйона євро – це грантові кошти. Також наразі триває робота по залученню ще 6 мільйонів євро. Це також будуть кредитні кошти в сумі 5,7 мільйонів євро і грантові кошти близько 300 тисяч євро. Якщо більш детально, то залучення кредитних коштів ми здійснюємо в рамках проєктів Європейського інвестиційного банку, програма розвитку муніципальної інфраструктури України та міський громадський транспорт, а саме на реалізацію проєкту підвищення енергоефективності в дошкільних закладах міста Суми. Планується залучення кредиту в сумі 5,2 мільйона євро на термомодернізацію садків. Наприкінці грудня 2018 року вже підписано кредитну угоду і починаємо працювати над цим проєктом. З сторони банку нам надається технічна допомога в підготовці цього проєкту. Оцінюється десь в сумі близько 200 тисяч євро. На проєкт оновлення рухомого складу комунального підприємства «Електротранс» планується залучити 4 мільйони євро. Також це кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Вже отримано погодження банку про виділення цих коштів. Наразі триває підготовка тендерної документації, а також документів для погодження з Міністерством фінансів України та Антимонопольним комітетом умов надання місцевої гарантії. Також в рамках залучення кредитних коштів ми активно співпрацюємо, як ви вже говорили, із Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Так, у нас вже є позитивний досвід залучення кредитних коштів в сумі більше 9 мільйонів гривень на термомодернізацію 2-го, 22-го садка та 29-ї школи. Наприкінці 2018 року ми подали заявку на залучення кредитних коштів десь в сумі близько 16 мільйонів гривень на проведення термомодернізації одних із корпусів дитячої лікарні. Уже були дійсно в лютому проведена перша зустріч з представниками банку і з компанією IC Consulting, яка буде надавати нам консультаційні послуги в рамках цього проєкту. Ну, розпочинається робота над підготовкою бізнес-плану. Також ми буквально недавно отримали від Північної екологічної фінансової корпорації повідомлення про включення проєктної заявки «Модернізація та реконструкція системи водовідведення в місті Суми» до програми фінансування водоканалів за підтримки Європейського Союзу. Цей проєкт передбачає заміну деякого обладнання і споруд, міських очисних споруд. Так розраховуємо, що десь приблизно нам НЕФКО виділить кредитних коштів десь 1,2 мільйона євро. Ну і в такому ж рамках цього проєкту банк буде надавати грантову складову, це десь буде близько 300 тисяч євро.
От. Що стосується грантових коштів, то ми також намагаємося активно участвувати у цих грантових конкурсах. Зокрема, наприкінці 2017 року ми стали одним із переможців грантового конкурсу Європейської комісії для підтримки розробки та імплементації планів дії сталоенергетичного розвитку та отримаємо грант Європейського Союзу в сумі 1,1 мільйона євро на реалізацію проєкту підвищення енергоефективності в освітніх навчальних закладах міста Суми. Це передбачається термомодернізація 7, 9 і 20 шкіл. Наразі вже проведені енергоаудити і готується розпочати підготовку проєктної документації по цих закладах. Також з 2017 року ми працюємо із проєктом німецького товариства з міжнародного співробітництва GIZ. Це проєкт партнерства з модернізації енергоефективності у лікарнях. За підсумками проведених енергоаудитів в рамках цього проєкту було відібрано пілотний проєкт для впровадження за рахунок грантових коштів, які виділяє GIZ в сумі 300 тисяч євро. До речі, вже отримано перший транш в сумі 120 тисяч євро на проєкт «Енергоефективна термомодернізація, капітальний ремонт будівлі стаціонару, старий корпус А2, трьохповерхова будівля комунального некомерційного підприємства «Дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди». Ну і ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. В лютому поточного року ми підготували також проєктну заявку для участі у конкурсному відборі проєктів з адаптації змін до клімату, що проводиться Європейським інвестиційним банком. Пропозиція ця називається «Енергоефективна лікарня на базі комунального некомерційного підприємства Центральна міська клінічна лікарня Сумської міської ради». Очікувана вартість цього проєкту чи заявлена 1,1 мільйона євро. Хочу зазначити, що це перша заявка, яка стосується енергоефективних проєктів в бюджетних закладах міста, яка передбачає використання відновлюваних джерел енергії. А саме ця проєктна заявка передбачає встановлення сонячних панелей на цих будівлях. Тому, думаю, роботу будемо продовжувати також і надалі.